У французькій столиці з'явилася нова професія – виловлювач скутерів із річки. У місті надмірна кількість двоколісного транспорту, причому скутеристи часто не можуть упоратися з кермуванням і опиняються у Сені. Більше подробиць знає Олена Аліса Орлова. 15 самокатів за 3 години. Такий своєрідний улов вдалося дістати з дна Сени команді виловлювачів скутерів у Парижі. Ці чоловіки не волонтери або ентузіасти, вони працюють за гроші. Не так давно у французькій столиці з'явилася нова професія – виловлювачі самокатів з річки. Річ у тім, що останнім часом популярність цього транспортного засобу б'є усі рекорди. Відтак багато з них через необережність користувачів падають у водойму. Компанія, в якій працюють хлопці, займається переробленням цих ролерів. Загалом робимо так. Чекаємо, коли гак опуститься на дно і спокійно тягнемо вгору. Зараз він з'явиться. Оп, зірвався. Створення патруля з очищення русла Сени спричинене, зокрема, глобальним попитом на електричні скутери. Їхня популярність призвела до того, що вулиці європейських мегаполісів заповнили недбало припарковані або просто покинуті самокати. Все це неабияк дратує жителів. Я щодня прогулююся уздовж Сени і бачу, що за останні кілька років вона дійсно стала дуже брудною, тому це відмінна ідея. Але ще краще привчати людей поводитися так, щоб електричні скутери не потрапляли у річку. У Парижі наразі є близько 20 тисяч прокатних електроскутерів, що належать десятку різних компаній. Мер міста Анна Ідальго назвала цей вид пересування причиною анархії, а міністр транспорту Елізабет Борн заявила, що в місті діє закон джунглів. Тож тих, хто полюбляє погоняти на скутері, вирішили обмежити певними правилами. Від суботи, 26 жовтня, стати на скутер можна лише з 12 років. Їздити тротуарами заборонено, окрім як у спеціально відведених місцях. Але і там їхати можна буде лише не швидше, ніж рухається пішохід. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.